Вже традиційна акція до Міжнародного дня захисту дітей. Від депутатів Української морської партії Сергія Ківалова цього року виявилася особливо актуальною. В Одеській обласній дитячій лікарні представники партії та небайдужі одесити здавали кров. Через протиепідемічні заходи кількість охочих стати донорами суттєво зменшилась. Медичні заклади з березня гостро потребують допомоги донорів. Лише останніми днями активність трохи покращилася. Украинская морская партия Сергея Кивалова всегда подключается с большим удовольствием к данному мероприятию. Фракция знает, что мы каждый год осуществляем данное мероприятие. И в целом в медицине мы работаем и в клинике юридической академии, и создаем иммунные паспорта. И в целом к медицинскому здоровью населения и Одессы мы подключаемся всегда охотно и с большим энтузиазмом. У відділенні переливання крові були дуже раді такій ініціативі. Діти повинні завжди відчувати захист і підтримку дорослих. В этом году, как никогда, донорская кровь нужна, потому что из-за противокарантинных определенных мер, которые сегодня принимаются, доноры некоторые отказываются сдавать кровь, они боятся там за свое здоровье, это понятно. Поэтому сложился очень большой дефицит и нехватка донорской крови. В настоящее время, в связи с карантином, мы ощутили очень большую нехватку донорской крови. Поэтому на сегодняшний день вот такие вот акции очень для нас важны. А еще очень радует, потому что вот это вот депутаты, это неоднократная акция. И мне очень приятно, что из года в год они приходят, сдают кровь и помогают нашей больнице. Нагадаємо, напередодні студенти Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету також ініціювали акцію здачі донорської крові. Водночас триває реалізація соціального проєкту Української морської партії з формування імунних паспортів одеситів. Кожен охочий має можливість безкоштовно скласти тест на виявлення антитіл до коронавірусу на базі університетської клініки Міжнародного гуманітарного університету та Центру захисту від пандемії COVID-19.